Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас на третій етап Кубка світу з біатлону, який триває в чеському містечку Нове місто на Мораві. Сьогодні у нас дві гонки переслідування. Спочатку чоловіки змагатимуться, потім жінки. Ну і приємно відзначити, що українська команда приємно здивувала наших болівальників два дні тому, коли у спринті четверо провідних українців піднялися до топ-27 найкращих у спринтерській гонці. Давно вже такого не було у команди України, і це підтверджує, що в принципі зараз команда набирає хорошу форму, хороший тонус. І нагадаю, що в останній естафетній гонці українському квартету, якраз у складі Семенова, Прими, Підручного і Кільчицького, вдалося піднятися на четверте дуже високе місце, здобути так звану дерев'яну нагороду, але цього разу вона, напевне, не ображала симпатії українських вболівальників, а навпаки налаштовувала на позитивний лад, тому що четверте місце – це дуже високе досягнення української команди і дає можливість з оптимізмом дивитися у майбутнє. Сьогодні, нагадаю, 12,5 кілометрів, 5 кіл по 2,5 кілометри кожне і, відповідно, 4 вогневі рубежі. Сьогодні матимуть перевагу ті спортсмени, які краще, швидше і стабільніше працюють на вогневому рубежі. Нагадаю, що Сергій Семенов встановив найкращий результат в особистих гонках у цьому сезоні для українських спортсменів, посівши 7-е місце у спринтерській гонці, поступивши лише Фуркаду, Шипульну, Свенсену, Бьо, Ілієву і Растаргую. А, до речі, одразу онлайн-інформація: Еміла Хегла-Свенсена немає сьогодні. Він захворів і, за попередньою інформацією, вже вирушив додому. І, швидше за все, сьогодні ми Еміла Хегла-Свенсена не побачимо, так само, як і у мас-старті. А 8-й номер сьогодні у Муравіца, 9-й Ебергард і 10-й Бьонтегор із Норвегії. У українців Підручний і Прима, 22-га і 23-ця позиція, і Віталій Кільчицький, який мав 2-0 два дні тому, сьогодні під 27-м номером. Ну, ось сьогоднішній формат гонки якраз підходить Віталію Кільчицькому, якщо вдасться відпрацювати на нуль, знову ж таки, на вогневих рубежах. Якщо буде 4-0, хороший шанс у будь-кого із українців боротися сьогодні не просто за десятку найсильніших, але навіть за п'єдестал пошани. Особливо це, звичайно, стосується нашого Сергія Семенова, якого відставання на старт цієї гонки буде не таким і великим від провідної групи. Нагадаю, що Сергій Семенов дуже непогано провів попередню гонку. Після другого вогневого рубежу був на другій позиції. Трошки не вистачило сил на останній кілометр цієї гонки, на останнє коло. Але нагадаю, що є проблеми із гомілкою. Спілкувався з Сергієм Семеновим вже між спринтом і сьогоднішньою гонкою. Зізнався Сергій Семенов, що, звичайно ж, продовжує турбувати гомілка, але по-різному реагує організм на різних трасах, в різних обставинах, відповідно, на ті навантаження, які випадають безпосередньо на трасі. І, в принципі, відчувався невеличкий біль під час спринтерської гонки, але не скажемо, що настільки серйозний, який був, наприклад, в Вестерсунді або ж у Поклюці. Тому будемо сподіватися, що сьогодні Сергію Семенову вдасться показати себе якомога краще. А кілька слів також про результати наших спортсменів на етапах Кубка ЕБЮ і на юніорському турнірі також відбувалися сьогодні гонки. Розпочнемо якраз із юніорок. Сьогодні на юніорському Кубку ЕБЮ була естафета. Франція перемогла, Німеччина стала другою. Казахстан посів третє місце, збірна України із штрафним колом у пасиві була п'ятою. А далі у нас дві гонки відбулося сьогодні в оберті Лаху. Чоловічий спринт, де Володимир Симаков виявився найкращим з українців, посівши 20-те місце, Артем Тищенко 37-й, 52-й Андрій Доценко, 54-й Руслан Таленко і 78-й Антон Мікда. Як бачимо, не найкращі відбутки українських біатлоністів, м'яко кажучи, на етапі Кубка ЕБЮ. Виграв цю гонку досвідчений Хенрік Лабелун. А Бетла Сясок Крістіансен, про якого чимало говорили, як спадкоємця самого Леонара Бердална, у підсумку посів друге місце. І також жінки сьогодні змагалися, там повністю окупували п'єдестал пошани росіянки Віра Лайнен, Кайшева і Нікуліна. Були на перших трьох позиціях, найкраща з українок Берегінець стала 26-м.
Зворотній відлік вже розпочався. Мартен Фуркат, як завжди, на першій позиції, але виграватиме лише 2 секунди у Антона Шипуліна на старті цієї гонки. Антон Шипулін, який мріяв про золото, якого ще не було у цьому сезоні в особистих гонках. Шипулін на другій позиції, Еміла Егласенсена ми так і не побачили. Як і передбачалося, Еміл Егласенсен не бере участі у цій гонці. Він, нагадаю, захворів і відправився додому. Сергій Семенов, 19 секунд відставання у нього від Мартена Фуркада, але тут визначає дуже щільна група. Ну, це не Гофільсон, який славиться своїми щільними результатами, але в нове місто також було достатньо кучно розташування спортсменів у провідній групі. І загалом, якщо брати 60-ку найкращих, то, в принципі, всі продемонстрували плюс-мінус схожий час. Буквально в інтервалі 2 хвилин. Дмитро Підручний на 22-й позиції щойно вийшов на трасу. Наш спортсмен. Далі слідом за ним стартує Артем Прима. 7 секунд поступатиметься Артем Прима. І на дальньому плані у стартовому стулку також ви можете побачити Віталія Кільчицького, якого, нагадаю, 27-й номер. Віталій Кільчицький щойно вирушив на трасу. Це 4 спортсмени, нагадаю, які представляють українську команду. А був ще Олександр Жирний у спринтерській гонці, але йому не вдалося кваліфікуватися до 60-ки найсильніших і, відповідно, взяти участь в сьогоднішніх перегонах. До першої контрольної позначки зараз вже наближається Мартен Фуркат. Будемо дивитися безпосередньо на траси, які швидкості демонструють учасники провідної групи, яку утворили Фуркат і Шипулін. Нагадаю, що між ними було лише 2 секунди на старт цієї гонки. Ну, а далі невеличкий відрив, тому що, по-перше, немає Еміла Еглесвенсена, який третім був. Йоганнес Бьо програвав трохи більше Мартена Фуркада і Антона Шипуліна, ніж Свенсен. Ось на передньому плані якраз група переслідувачів. Тут Бьо, Ілієв, Расторгуєв і трохи далі наш Сергій Семенов. Щільною групою йдуть спортсмени провідної групи. А ось і Мартен Фуркат та Антон Шипулін. Чимало резонансу набули слова Мартена Фуркада щодо ймовірного бойкоту виступу на етапах Кубка IBU у випадку відсутності покарання для російських біатлоністів, які замішані у допінг-скандалу, згідно з доповіддю Макларна, незалежного експерта ВАДИ. І, до речі, приєдналося до цих слів вже і Габріела Коукалова, і збірна Швеції в повному складі. Сказали, що якщо дійсно буде заклик до бойкоту, вони з готовністю підтримати його, будуть, відповідно, стежити за розвитком подій, але сподіваються на зважене і правильне рішення робочої групи Міжнародного союзу біатлоністів, яка була створена, яка вже провела своє засідання. І, до речі, Андерс Бесеберг, президент IBU, сказав, що є достатньо підстав, достатньо фактів вживання допінгу, які дають можливість вже вживати певні дисциплінарні заходи. Сергій Семенов на 6-й позиції, але не будемо забувати, що Семенов зумів покращити свою позицію завдяки невиходу на старт Еміла Хегласенсена, тому не будемо дуже деталізувати, так би мовити, зараз місце розташування Сергія Семенова. А краще дивимося на його результати за швидкістю. 19 секунд як програвав, так і програє зараз Сергій Семенов. А далі на відстані 11 секунд Ондрій Моровець. Потужний Юліан Ебергард, який, як завжди, один з найшвидших у спринтерській гонці, який зумів з 3 промахами увійти до 10-ки найсильніших, посівши 7-ме місце. Ебергард сьогодні зараз на 8-й позиції, на відстані 31 секунди від Мартена Фуркада. Ну і далі у нас Дмитро Підручний, 21-й, тобто також плюс 1 позиція, але не будемо забувати про відсутність Свенсена. Та сама ситуація і у Прими, 22-га позиція, на відміну від стартової 23-ї. У Віталія Кільчицького натомість регрес. З 27-ї стартової позиції він зараз опинився на 28-му місці. Ось такий статус-кво українських спортсменів на даний момент. Мартен Фуркат йде у групі з Антоном Шипуліним. Йоганнес Бьо поки що їх не наздоганяє. І, до речі, починає відставати трохи Йоганнес Бьо. На попередній позначці було 7 секунд відставання. Зараз більше 9 секунд вже програє Йоганнес Бьо. Буквально 500 метрів до першого вогневого рубежу, який багато в чому розставить
крапки над «і» в боротьбі, принаймні за підсумками першого кола. А Сергій Семенов, Владимир Іліїв і Андрій Расторгуєв трошки відстали, програли 5 секунд на останньому відтинку. Ось, власне, і біатлонний стадіон, який сьогодні заповнений ще. На попередніх двох змагальних днях було порядка 25-30 тисяч вболівальників. Сьогодні очікують навіть більшої кількості фанатів. А загалом, нагадаю, протягом 4 змагальних днів організатори очікують до 120 тисяч вболівальників. І бюджет, до речі, проведення цього етапу збільшений зараз більш ніж вдвічі. Якщо розпочинало з 1 мільйона євро, здається, в 2011 році, коли Нове місто вперше приймало етап Кубка світу. У попередньому сезоні було 1,8, то зараз, здається, 2,2. Мільйони виклали організатори за те, що організувати якраз якомога краще цей етап Кубка світу. І, до речі, 40% відіб'ють організатори просто за продаж квитків. Тобто рівень маркетингу і рівень підготовки надзвичайно високий. Що ж, Фуркат Шипулін і трошки далі Йоганнес Бьо. Зараз на вогневому рубежі. Фуркат і Шипулін одночасно фактично стріляють. Шипулін зазвичай трошки вища швидкострільність. І цього разу також Шипулін стріляє швидше, але при цьому однаково точно відпрацювали. Мартен Фуркат не поспішав зриватися із килимка, так вайлувато піднімався. Сергій Семенов на вогневому рубежі. Точно стріляє Сергій Семенов, і це шанс, тому що в Йоганнеса Бьо є коло, у Іліїва також є коло штрафу. І зараз у трійці на кращих буде Сергій Семенов. Я думаю, що не встигне вийти Йоганнес Бьо з штрафного кола перед перетином контрольної позначки. Так і сталося. Сергій Семенов на третій позиції, Расторгуєв четвертий. Йоганнес Бьо повинен бути п'ятим. Підручний і Прима також на вогневому рубежі. Ідеально стріляє у нас Дмитро Підручний. У Артема Прими один промах. Підручний, нагадаю, був 21-м, 57 секунд програвав перед підходом до вогневого рубежу. Віталій Кільчицький на стрільбі. А в Кільчицького, на жаль, не склалося. Швидко стріляв Віталій Кільчицький, але при цьому не влучно. Два промахи у Віталія Кільчицького. Підручний зараз вже на 19-й позиції. За секундами, щоправда, втратив. Хвилину 0-2. А програє зараз Дмитро Підручний. Артем Прима і Віталій Кільчицький, відповідно, відкотяться у результат. А за тривалістю стрільби зараз у Семенова 26 секунд було витрачено, у Підручного 30 секунд. Це два спортсмени, які на нуль відпрацювали на першому вогневому рубежі. У Артема Прими і Віталія Кільчицького 32 секунди у Прими, у Кільчицького 34 секунди. Тобто, як бачимо, навіть більше проводячи часу на вогневому рубежі, але тим не менш не зуміли вдало відстрілятися. Ось тут Мартан Фуркат невдало приїжджав на килимок, підвернув ногу. І цілком можливо, це якраз причина, чому Мартен Фуркат ось так вайлувато піднімався. Ну тут могло бути все що завгодно. Можна потягнути і пахові кільця, і м'язи стегна. Але вже протягом безпосередньої роботи на трасі ми побачимо, наскільки вагомим могло бути ушкодження, ймовірне ушкодження. Тому що зверніть увагу, як не поспішаючи піднімався Мартен Фуркат. В той час, як Антон Шипулін просто таки зірвався з килимка. Але поки що у парі йдуть і Антон Шипулін, і Мартен Фуркат. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Є вже результати у нас Артема Прими та Віталія Кільчицького. Прима відкотився на 29-те місце. 7 позицій програв через штрафне коло. У Віталія Кільчицького регрес ще більший. Мінус 17 позицій у порівнянні з тим місцем, яке він займав перед підходом. Був 30-м, став 47-м. Зараз 2 хвилини 8 секунд програє Віталій Кільчицький на даний момент. У нас сьогодні, окрім Свенсена, також не стартував болгарин Герджиков, але Герджиков мав 57-й стартовий номер, тобто само собою зрозуміло, що навряд чи міг претендувати на високі місця. Сергій Семенов тримався на третій позиції, але зараз пішли вперед Расторгуєв і Бьонтегор.
Ну і швидше за все, якраз після подолання цієї контрольної позначки 3,8 кілометри, а Семенов втратить своє третє місце, але, в принципі, це цілком прийнятний варіант розвитку подій. І, як зазначають зазвичай біатлоністи, краще працювати за спиною. Краще підтримувати чийсь темп, ніж самому турувати і бути в авангарді пелотону. Антон Шиполін і Мартен Фуркат зараз на видноці у цій гонці. Антон Шиполін і Мартен Фуркат, які є лідерами на даний момент, які відірвалися на відстань 25 секунд від Семенова, Растергуєва і Бьонтегора. І трохи далі молодий Самуельсон, який здивував багатьох, до речі, ще у спринтерській гонці, посівши 13 місце. Це молоде шведське дарування, на якого дуже покладає надії Вольган Піхлер. Самуельсен зараз завдяки нулю на першому вогневому рубежі вже на 7-й позиції, стартуючи, нагадаю, 13-тим. Ондржей Моровець залишився при своїх. 8-ме стартове місце, 8-ме поточне, але тут також не потрібно забувати про відсутність Свенсена. Оле Айнар Бьордален, до речі, наблизився зараз до лідерів. Бьордален стрибнув з 14-го місця на 6-ту позицію. Наш Сергій Семенов, на жаль, відстав від цієї трійки норвезько-латвійської. Растаргуєв очолює цей пелотон. Йоганнес Бьо трошки за спиною тримається. Ну і Бьонтегор замикає ось цю групу переслідувачів. Сергій Семенов відстав зараз секунд на 5 приблизно. Ондржей Моровець, таке враження, що якісь проблеми виникли у Моровіця із кріпленням гвинтівки. Ну, швиденько поправили Ондржею Моровіцю, і він знову ж таки вирушив на трасу. Але зараз подивимося, на якій позиції він буде. Був 8-м, став 17-м. Ось ця запинка секунд у 15-20 далася в курсники. Пригадуєте, як по клюці Сергій Бочарніков із білоруської команди залетів в кювет на одному із віражів. Як потім зізнався білоруський спортсмен, зламав приклад гвинтівки і тепер доведеться купувати нове обладнання, тому що реконструкції не підлягає старе. Мартен Фуркат і Антон Шиполін знову ж таки вдвох приходять на вогневий рубіж. Поки що без хиб працювали на стрільбі лежачи. З'явилися на дальньому плані Растергуєв, Бьо і Бьонтегор. Семенов залишається шостим. Поступився щойно Семенов, шостою позицію Самуельсену. А тим часом Антон Шиполін точно відстрілявся. Мартен Фуркат йде на штрафне коло, даючи перевагу секунд у 25 російському біатлоністу. Бьо, Бьонтегор і Растергуєв вже на вогневому рубежі. Готується також Сергій Семенов до стрільби стоячи, до стрільби лежачи. Один промах, на жаль, у Сергія Семенова. Хотілося б на нулі відпрацювати, але доведеться зараз 150 метрів дистанції долати додаткових. Дмитро Підручний зараз також на вогневому рубежі. На 19-й установці працює. Відповідно, 19-те місце посідав Дмитро Підручний перед вогневим рубежем. А ось Підручний стріляє точно. Дмитро Підручний зараз повинен покращити свою позицію, і Артем Прима паралельно розпочинає свою роботу. Вже є результат Сергія Семенова. 12-те місце Сергія Семенова, хвилину 0,7. Програє на даний момент найкраще серед українців в сьогоднішній гонці. У Артема Прима, на жаль, один промах. Підручний підтягнувся, Підручний вже 17-й. Недалеко від Семенова, лише на відстані 10 секунд. Від суперсама знаходиться Дмитро Підручний, і, в принципі, якщо дивитися на теоретичні швидкості, може Дмитро Підручний наздогнати Сергія Семенова. А дивлюся, що, ну, до речі, Ондржей Мораєць стрілявся, а в нього також приклад відлетів. Стріляв запасною гвинтівкою, і у Ондржея Моравіця, так буде правильніше чеською мовою,
Здається, 5 промахів, зараз перевірю цю інформацію, дійсно 5 промахів у Ондраже Моралеса. Ну а що значить своя гвинтівка, що значить... Та гвинтівка, до якої пристрілявся. Віталій Кільчицький щойно закінчив роботу на вогневому рубежі, у нього також 0. Віталій Кільчицький, який йшов, на жаль, лише у 5-му десятку, зараз матиме можливість покращити своє становище. 47-ма позиція в нього на підході була. Зараз Віталій Кільчицький 44-й. У Артема Прими 34-та позиція. Нагадаю, що 1 плюс 1 такі показники Артема Прими на вогневому рубежі. Семенов залишається найкращим серед українців. На даний момент він 12-те місце у Семенова, у підручного 17-та позиція, а лідером є Антон Шипулін. Мартен Фуркат на 23 секунди відстає, і на третій позиції Йоганнес Бьо, який йде у парі зі своїм співучасником Ерланом Бьонтегором. На п'ятому місці Андрій Растрагуєв, і шістку найкращих замикає Ерік Лесер. Лесер, який піднявся з 15-го місця на 6-те. До речі, швед Самуельсон, про якого я вже згадував, залишається 7-м на даний момент. Ось контрольна позначка 6,3 кілометри, Шипулін перший. Дивимося на динаміку зміни результату. Мартан Фуркат у цьому сезоні, здається, лише одну особисту гонку програв, якраз росіянам Бабікову і Циткову. Виступаючи, щоправда, на тлі неприємної звістки про смерть тестя. Це в останній гонці в Естерсунді було. Після цього Мартен Фуркат не знав собі рівних. І зараз, нагадаю, дуже впевнено очолює загальний залік, випереджаючи найближчого супротивника, яким є Йоганнес Бьо, більш ніж на 100 очок. А Бьо зараз 32 секунди поступається. Той самий інтервал був і після вогневого рубежу. Але Мартен Фуркат, зверніть увагу, зараз наблизився до Шипульна, відігравши 7 секунд. Було 22,5, зараз... Трохи менше 16 секунд програє Мартен Фуркат. Самуельсон сьомий. Далі Фійон Має, Шемп, Іліїв. Як бачимо, з п'ятої позиції перемістився на 10-те місце. Ми чекаємо Сергія Семенова, який, нагадаю, був 12-тим, але вже видно, що втратив свою позицію. 13-те місце зараз у Сергія Семенова. Він йде разом із Ардом Пайфером. Ну і трохи далі наш Дмитро Підручний, який був 17-тим. Зараз на 21-й позиції Дмитро Підручник. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. До речі, повідомляють мені вболівальники, дякую за оперативну інформацію, що Сергій Семенов і Антон Бабіков падали вже у цій гонці. Не потрапили ці моменти до офіційної телекартинки з «Нове місто». Ну і потім вже постфактум розберемося, де саме це сталося, наскільки серйозним було це падіння. Шипулін зараз 15 секунд продовжує вигравати. Ще одну секундочку відіграв Мартен Фуркат. А ось Йоганнес Бьо натомість програв 3 секунди. І Бьо зараз з Растаргуєм і Бьонтегором на відстані 35 секунд від Антона Шипульна. Чимало тут і російських вболівальників в «Нове місто». Взагалі, різноманіття національних кольорів, ну і дуже приємно бачити велику кількість синьо-жовтих стягів, що свідчить про присутність українських вболівальників, які прибули до Чеської Республіки для того, щоб підтримати своїх улюбленців. Антон Шипулін як одноосібний лідер приходить до першого вогневого рубежу у стрільбі стоячи і до третього загалом у цій гонці. Мартан Фуркат, нагадаю, програє зараз 15 секунд Антону Шипульну. Шипулін дав нагоду зараз Мартану Фуркату мріяти про лідерство, якщо вдало стріляється Мартан Фуркат. І Фуркат користується шансом. Мартен Фуркат перехоплює зараз лідерство у цій гонці. У протиборстві з Антоном Шипульним виграватиме порядка 10 секунд. Це шанс також для Бьо, Бьонтегора і Растаргуєва. Дуже швидко від барабану Йоганнес Бьо, і при цьому абсолютно точно відпрацював.
Йоганнес Бьо зараз буде на третій позиції, програватиме не так багато Антону Шипульну. Біонте Горрі і Растергуо йдуть на два штрафні кола. Лесар Самуельсон на стрільбі, Фійон має також швидко розстріляв усі мішені. Те саме зробив і Симон Шемп, ну а ми вже побачили Сергія Семенова та Дмитра Підручного. Сергія Семенова вже побачили, Дмитра Підручного зараз побачимо на вогневому рубежі. У Семенова ще один промах. Дмитро Підручний натомість на нуль стріляє. Дмитро Підручний зараз повинен обігнати вперше у цій гонці Сергія Семенова. І подивимося, на якій позиції перебуватиме Підручний. Він був 21-м на підході до вогневого рубежу. Тут також вже з'явився Артем Прима. І трохи пізніше у нас прийде і Віталій Кільчицький на передостанній вогневий рубіж. На другу установку стає Артем Прима, це означає, що на 32-й позиції на даний момент знаходиться Прима. Підручний у нас 13-й, Семенов 15-й, між ними 10 секунд, ну вже 11 секунд, але на користь Дмитра Підручного. Ай-яй-яй, на жаль, схибив при виконанні останнього пострілу. З надією ще раз озирнувся, чи не закрилося, мовляв, мішень Артем Прима. Таке інколи буває, коли завалюється таке мішень, але вона не закрилася. І зараз додаткове штрафне коло долатиме Артем Прима. Ну що ж, констатуємо, що серед лідерів у нас без особливих змін постійно чергуються Фуркат і Шипулін, але ніхто не може втрутитися в перебіг боротьби між цими двома лідерами сьогоднішньої гонки. Але Йоганнес Бьо вже підкотив максимально близько. На відстань ще не витягнутої руки, але вже на наочну відстань, на візуальну відстань, коли бачитиме суперника, коли контролюватиме його темп і може орієнтуватися і йти відповідно по цьому темпу. Четвертим йде у нас Фійон Майє, який хороший прогрес має у цій гонці. З 16-го місця на 4-те стрибнув, у Симона Шемпа з 17-го місця на 5-те. Обидва спортсмени мають 3 нулі у своєму активі, і саме це стало запорукою їхнього успіху. Ілію повертає собі місце у топ-6-ті. Зараз на 6-й позиції йде Болгарин, далі Самуельсон 7-й, Соукуп 8-й, 9-й Беатрікс і 10-й Міхель Рьош, титулований бельгієць. Спортсмен із німецьким корінням, олімпійський чемпіон якраз у складі німецької естафетної команди. Міхель Рьош, який у цьому сезоні вже піднімався до шістки найкращих і був учасником відкової церемонії. Фуркат зараз виграє 18 секунд, але Бьо починає нас доганяти, як бачимо, Антона Шипуліна. Фуркат збільшив свою перевагу над Шипуліном на 8 секунд. І при цьому Бьо відіграв у Шипуліна порядка 6 секунд. Було 12 секунд, а різниця зараз лише 6 секунд. Третім є вже Симон Шемп. Фійон Майє на 4-м є Симон Шемп. На 5-й позиції Фійон Майє. І шістку найкращих, нагадаю, замикав Іліїв. Сьомим залишався, до речі, молодий швед Самуельсон. Ось Владимир Іліїв на ваших екранах, досвідчений болгарський спортсмен, який разом зі своїм співвітчизником Аніом вже тривалий час на видноті в сучасному біатлоні. Про українців давайте поговоримо. Дмитро Підручний зараз повинен наблизитися якраз до цієї позначки. Подивимося на його оновлений результат. У Дмитра Підручного зараз 13-те місце, залишається, як то кажуть, при своїх, але за секундами втратив 11 секунд в порівнянні з попереднім показником, програвши ще Мартену Фуркаду. Сергій Семенов 17-й. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Про інших українців несправедної групи Артем Прима зараз 30-те місце посідає. У Артема Прима сьогодні стабільно по одному промаху на кожному вогневому рубежі. У Віталія Кільчицького 2, 0 і 1. Ось такі показники на трьох вогневих рубежах. І на даний момент 42-га позиція
Ну і вимальовується боротьба за очкову зону, але віримо в те, що Віталій Ключицькому навіть до снаги буде піднятися до тридцятки найсильніших, що він зумів зробити у спринтерській гонці. Ну і дуже важливий зараз останній вогневий рубіж також з точки зору перспектив Сергія Семенова потрапити до мас-старту, відібратися за другою квотою найкращих безпосередньо на етапі. Не будемо забувати, що тут в нове місто вже завтра відбудеться якраз мас-старт. І на це потрібно звернути увагу. Але зараз на першому плані Мартен Фуркад і його остання стрільба. Все в руках у Мартена Фуркада. Перевага у 22 секунди над Антоном Шипульним. Просто королівська стрільба. І вже класичний фірмовий жест перемоги від Мартена Фуркада, який просто не знає собі рівних у цьому сезоні. Антон Шипулін вже, напевне, приречено споглядав ось цей жест Мартена Фуркада, приходячи на вогневий рубіж. Але в нього йде боротьба з Йоганнесом Бьо. Шипулін дає зараз Йоганнесу Бьо шанс поборотися за срібло. Але Бьо змарнував. Ну тут ще є Сімон Шем та Кентен Фійон Майє. У Бьо взагалі є сумні перспективи втратити місце на п'єдесталі пошани. Фійон Майє стріляє точно, Фійон Майє. Швидше за все, саме він боротиметься із Антоном Шипулем. Ще правда, Шипулем вже перетнув контрольну позначку. І у нас буде цікава боротьба на останніх кілометрах дистанції за друге-третє місце. Шипулем, Фійон Майє і Шем розігруватимуть між собою. Відповідно, срібну та бронзову позицію медаль цієї гонки. Прийшов вже Дмитро Підручний у нас на вогневий рубіж. У нього 14-те поточне місце. Ай-яй-яй, скиби в останній патрон Дмитро Підручний. Як шкода, тому що вже вимальовувалася боротьба за десятку найкращих, але не вдалося в неї втрутися Дмитру Підручному, так само, як і Сергія Семенова, якого також синхронно один промах. Ну, у нас Артем Прима наприкінці третього десятку зараз приходить на вогновий рубіж. Артем Прима, подивимося на його результат на даний момент. Прима стріляє точно, у Прими сьогодні ідеальна стійка. 10 з 10 на стійці у Артема Прими. І матиме шанс зараз покращити своє становище Артем Прима і залишитися як мінімум у 30-ці найсильніших, а можливо навіть поборотися за місце в топ-25. Дмитро Підручний зараз 15-те місце посідає, Сергій Семенов 18-й. На жаль, є регрес у Сергія Семенова. Дмитро Підручний був дуже близьким до ідеального показника сьогодні у стрільбі. Лише 20-й постріл у молоко прийшовся у Дмитра Підручного. До цього було 3-0 і 4 з 4 вибив на останні стрільби Дмитро Підручний. Ну, схожа ситуація була рік тому. Вже не пригадаю так навскидку, які самі гонці, але також Дмитро Підручний йшов з 3-0 і також схибив на останньому пострілі. Я думаю, що це насамперед психологія і певною мірою дисхвилювання, яке накрило Дмитра Підручного. До речі, відзначу хорошу швидкострільність обох українців. За 23 секунди відпрацювали і Підручний, і Семенов. І для стійки це дуже-дуже солідний показник. Артем Прима зараз на 27-й позиції. Артем Прима відбарабанив за 27 секунд. Я сказав, що у Прими сьогодні ідеальна стійка. Перепрошую, один промах був на третьому вогневому рубежі у Артема Прими. У Віталія Кільчицького ще два промахи, на жаль, на останньому вогневому рубежі. І зараз намотає якраз 300 додаткових метрів дистанції Віталій Кільчицький. Ну і знову ж таки, Віталій Кільчицький відстрілявся найповільніше з українців. 30 секунд використав на виконання цих 5 пострілів. Фуркад і Шипулін. Перша, друга позиція. Ось
За третє місце йде боротьба між Фіоном Айє і Шампом. Ну, у парі працюють вони фактично протягом усієї гонки сьогодні. І схоже, саме між ними вестиметься боротьба, тому що Йоганнес Бьо відстає на даний момент від своїх суперників. Італій Кільчицький закінчив роботу на вогневих рубежах і на штрафних колах. 46-та позиція у Віталія Кільчицького, і до очкової зони відстань більш ніж у пів хвилини. Тобто солідна відстань, яку навряд чи вдасться подолати Віталію Кільчицькому за останні 2,5 кілометри. У Мартана Фуркаду також немає чого озиратися, тому що він 37 секунд виграє і вже приймає привітання від своїх вболівальників. Дуже комунікабельний спортсмен Мартан Фуркад, який завжди йде на зустріч і журналістам, і простим фанам щодо автограф-сесії або ж селфі з легендарним французьким біатлоністом. Зізнаюся щиро, що з величезним пієтетом ставлюся до Ули Аннера Бердална, який особисто для мене буде біатлоністом номер один, як то кажуть, усіх часів і народів. Але не відзначити також Мартена Фуркада, який в останні сезони, останні, напевно, вже 6 сезонів, він знає собі рівних. Ну, там були, звичайно ж, великі кришталеві глобуси у Тарія Бьо, а були малі кришталеві глобуси в інших суперників, зокрема і в Сергія Семенова. Але людина номер один у сучасному біатлоні, якщо брати до уваги суто результати, це без сумніву Мартен Фуркад. За внеском, який зробив у розвиток цього виду спорту, у промоушен цього виду спорту, і взагалі, з точки зору легендарності постаті, вічним королем біатлону буде Ули Аннер Бердал. Фуркад сьогодні здобуває чергову перемогу. Фуркад знову ж таки тікає ще далі від суперників і від Шипульна, і від Йоганнеса Бьо, тим паче від Еміла Хегле-Свенсена, який, нагадаю, пропустив сьогоднішню гонку через простуду. Пропустить і завтрашній мастарт, хоча відбирався за квотою найкращих у загальному заліку до цієї гонки. Антон Шипулін певною мірою, напевно, розчарований, тому що йшов серед лідерів, але поки що золотого блиску так і не побачить. Тим часом розв'язка на останніх метрах. Фійон Майє проти Шампа, але Фійон Майє таки виграє. Його черевик був першим у фінішному стулку. Поки що нам фотофініш демонструють, що будуть на фотофініші розбиратися організатори цієї гонки. Але вже одразу розкинули по секундах. 1/10 виграв Фійон Майє. Ну, можливо, навіть менше виграв. Нагадаю, що по першому черевику фіксується. Встановлені там спеціальні чіпи на ногах у біатлоністів, які чітко до доли секунди фіксують, відповідно, час безпосередньо на трасі, ну і, відповідно, перетин фінішної лінії. І означає також Міхаель Орьош. Ось за кого також приємно дуже Міхаель Орьош. Досвідчена людина, яка, в принципі, в поважному віці перейшла під бельгійські прапори для розвитку цього красивого виду спорту у Бельгії. І при цьому демонструє надзвичайно високі результати. Міхаель Орьош вже вдруге у цьому сезоні, потрапляючи до квіткової церемонії. Пригадуються слова Орьоша, що він плакав на останньому колі попередньої гонки, коли він був у шістці найкращих. Пригадуючи свого тренера Клауса Зіберта, який, нагадаю, відійшов в інший світ у квітні цього року, екс-тренер національної збірної Білорусі. Ну і сьогодні ще одне знакове досягнення для Міхаеля Орьоша, якого багато хто вже списав давно із рахунків, але Орьош демонструє, що є ще порох у порохівниці. 17 місце сьогодні у Дмитра Підручного. Дмитро Підручний, на жаль, втратив на останніх кілометрах дистанції. На позначці 11,3 він був 13-тим, потім на 12 кілометрах він був вже 16-тим, ну і на фініш пройшов 17-тим. У Сергія Семенова, в принципі, стабільні спостерігалися на останніх контрольних позначках. 21-й результат на кожній із них. 27-е місце у Артема Прими. У топ-27 у нас сьогодні троє представників. Віталій Кільчицький, на жаль, не зумів стабільно відпрацювати насамперед на вогневих рубежах. 5 промахів Віталія Кільчицького сумарно в цій гонці. Ну і це найгірший показник серед усіх українців. У Підручного найкращий результат. Лише один промах у Семенова, 3 промахи у Прими, 3 промахи у Віталія Кільчицького.
5. Ну і зараз чекаємо Віталія Кільчицького на фініші. Нагадаю, що він був лише у п'ятому десятку. На 45-й позиції був Віталій Кільчицький за 500 метрів до фінішу. Закінчується у нас очкова зона. Тут Анів, Хіденсало фінішували Матіас Бішель, який змінює Флоріана Графа тут в нове місто. Триває конкуренція, боротьба за місце під німецьким біатлонним сонцем. Ну і на цьому етапі вирішили випробувати Бішля. І зумів він відібратися до очкової зони, але питання, наскільки це тішитиме і його самолюбство, ну і наскільки це задовольнить тренерів національної команди, і чи будуть ротації вже перед домашніми етапами. Віталій Кільчицький фінішував 45-м. На жаль, не вдалося дотягнутися до очкової зони, але ми говорили ще після останньої стрільби, що, в принципі, важко буде це зробити, тому що там відстань більш ніж у 30 секунд була до 40-го місця. Зумів наблизитися за секундами Віталій Кільчицький до 40-ї позиції, але відіграти 5 місць не вдалося. Мартін Отчинаш, людина, до якої ми також зараз приглядаємося, зосереджуємо свою увагу на Мартіні Отчинаші, тому що нагадаю, що це бойфренд екс-біатлоністки збірної України Наталі Бурдиги. Я знаю, що Наталя Бурдига, до речі, була у Поклюці, підтримувала Мартіна Отчинаша. Сьогодні, на жаль, словацький біатлоніст не зумів війти до переліку 40 найкращих. А Малишко 47-й. Малишко, який багатьом запам'ятався, не так виступом на етапі Кубка світу цього сезону, як тим курйозним моментом, який стався на етапі Кубка IBU. Нагадаю, що вони переплутали номери, переплутали відповідно стартові чіпи також із Пащенком. Ну і підсумку Малишко показав найкращий результат у цій гонці. Але в усіх протоколах це значилося як досягнення Пащенка, а потім, коли розібралися організатори, то дискваліфікували обох спортсменів, тому що за цим повинні слідкувати і тренери, і, власне, самі атлети, виходячи на старт гонки. У них були суміжні стартові позиції, здається, 87 і 89 стартове місце. І наш Володимир Цимаков, до речі, тоді міг опинитися на п'єдесталі пошани, але в останній момент норвежець посів перше місце і змістив Володимира Семакова на четверту позицію. Добігає до закінчення наша гонка. Дивимося зараз на фініш останніх спортсменів. Нагадаю, що сьогодні 58 біатлоністів вийшло на перегони. Свенсен і Герджиков не стартували. До речі, американець Кур'є зійшов після третього вогнового рубежу, у нього там 7 сумарно штрафних кіл було. І відповідно 58-ма підсумкова позиція у Кур'є. Фінішував щойно Сінапов із Болгарії. Ну і ще у нас залишаються Воробій із Білорусі і Облак із Словенії. Максим Воробій на ваших екранах. 9 штрафних кіл у нього сьогодні. І, швидше за все, це найгірший результат. Зараз дивлюся на інших біатлоністів, на їхні показники. Ну і, насправді, це найгірший результат, який є серед учасників сьогоднішньої гонки. У Вороб'я, який пішов на 9 штрафних кіл. Ну і слідом за ним Ленард Облак із Словенії, який фінішує 57-м. Ще раз нагадаю, трійку призерів сьогоднішньої гонки. Незмінно золотий призер Мартен Фуркат, Антон Шипулін вічно другий. Шипулін, який записує до свого активу срібний дубль тут в нове місто. У Мартена Фуркада, нагадаю, золотий дубль. Фійон Майє досяг одного з найбільших прогресів сьогоднішньої гонці. У нього медальний прогрес. З 16-ї позиції піднявся на 3-є місце. Сімон Шем програв на останніх метрах дистанції лише 0,1 секунди, посів 4-те місце. Ну і відзначимо, звичайно ж, Міхеля Рьоша, який з 30-го місця піднявся на 6-ту позицію і увійшов до квіткової церемонії сьогоднішньої гонки. Також відзначаємо Жана Гіома Беатрікса, який з 31-го місця піднявся на 8-ме. Міхал Кричмар, до речі, на радість місцевих вболівальників, певною мірою несподівано став найкращим із
чеських спортсменів з 28 місця, піднявшись на 10-ту позицію. Далі у нас Шлезінгер 19-й і Соукуп 20-й. Це якщо говорити про чехів. Нагадаю, що у Моравця були проблеми із гвинтівкою, яка просто розвалилася, впав швидше за все Ондрій Моравець. Ну і в підсумку це призвело до 5 промахів на одному з вогневих рубежів. І Моравець, стартувавши 8-м, фінішував лише 50-м. Повертаємося в нове місто на Мораві, де у нас закінчилася щойно гонка переслідування у чоловіків. Надзвичайно цікава дисципліна, яка також мала свою драматургію сьогодні. Ну, насамперед вона стосувалася розв'язки у боротьбі за бронзу, де Фійон Майє і Шем зустрілися. І Фійон Майє виграв цю боротьбу. До речі, відзначу, що у чільній десятці три спортсмени, які мають 4 нулі у своєму активі, це Фійон Майє, Шемп і Рьош, які зуміли досягти найкращого якраз прогресу. Євгеній Гаранчев також 4 нулі сьогодні має, і Гаранчев 41-й позиції стрибнув на 11. Мартан Фуркато у загальному заліку, вже як бачимо, більше 120 очок виграє у Антона Шипульна. На 3-й позиції йде Йоганнес Бьо. І уважно стежимо за тим, де знаходиться наш Дмитро Підручний в контексті боротьби за місце у мас-старті. Ну, відкидаємо кілька позицій. Також Дмитро Підручний 25-й. І це дуже добре, тому що Дмитро Підручний таким чином гарантує собі виступ у мас-старті. Ще нагадаю, що кількох спортсменів ми не побачимо у мас-старті, які захворіли або ж пропускають цей етап. Артем приймає Сергій Семенов трохи далі. Але в Сергія Семенова є, в принципі, передумови сподіватися на те, що йому вдасться пробитися до мас-старту через другу квоту найкращих безпосередньо на цьому етапі. У сьоме місце дало багато залікових очок у гонці два дні тому. 21-ша позиція також, в принципі, я думаю, допоможе Сергію Семенову сьогодні. Серед тих спортсменів, які не потрапили до топ-25, увійти до п'ятірки найкращих на етапі. І є великі передумови, я зараз не хочу там рахувати і вдаватися до підрахунків безпосередньо під час трансляції, але є великі передумови щодо входження Сергія Семенова таки до гонки мас-старт. Мартан Фуркат безсумнівно найкращий біатлоніст сучасності. Зараз підходить до п'єдесталу пошани, і чергова для нього золота нагорода у цій гонці. Як саркастично зауважили російські вболівальники, що Мартану Фуркаду, звичайно ж, можна говорити про бойкот, тому що він може ще за кілька етапів до закінчення сезону гарантувати собі великий кришталевий глобус і, в принципі, особливо навіть не перейматися пропуском не просто якихось окремо взятих перегонів, а пропуском цілого етапу. Але в будь-якому випадку слова Мартана Фуркада, Арда Пафера, Габріели Коукалової, тренера збірної Швеції Нільсона, я думаю, не залишиться без уваги. І я думаю, що вже найближчим часом буде розгляд цього питання робочою групою IBU і якесь рішення. А, до речі, Бесеберг вже більш обережно говорить про строки. Спочатку говорилося про до нового року, зараз говориться до чемпіонату світу у Гокпільсені, який, нагадаю, у середині лютого відбудеться. Тому цілком можливо, що не будуть поспішати. Але в будь-якому випадку всі чекають на ці результати. До речі, цікавий, певною мірою навіть курйозний момент стався на прес-конференції після вчорашньої спринтерської гонки у жінок, яку несподівано виграла Тетяна Акіма, яка до цього навіть у десятці найкращих не була на етапі Кубка світу. Так ось, одне з питань норвезького журналіста було, чи вживаєте ви допінг? Ну, на що Тетяна Кімова, звичайно, сказала, ні, не вживаю. Але це певною мірою також натяк на те, яке ставлення до спортсменів здружнього нам брудського народу до вживання допінгу і, відповідно, наскільки є довіра до спортсменів всієї країни. Зрозуміло, що всіх чесати під одну гребінку не потрібно. І дуже шкода, коли чисті, як то кажуть, спортсмени попадають під роздачу і отримують, відповідно, якісь бани, загальнокомандні бани, і через це не можуть брати участі у змаганні. Але 31 спортсмен ні звідки не береться. 31 спортсмен – це свідчить про
системну допінгову роботу, яка, на жаль, ведеться в певній країні. Ну що ж, п'єдестал пошани сьогоднішньої гонки, ще раз нагадаю, Фуркат Шиполін, Фійон Майє. Також нагадаю, що сьогодні о 18:40 за київським часом відбудеться у нас гонка переслідування у жінок, де у нас, в принципі, також є сподівання. Олена Петрушина додала в плані швидкості, Ірина Варнець. З Яною Бондар спілкувався. На жаль, Яна Бондар не братиме участь у гонці переслідування, тому що вона із температурою провела попередню гонку. Самопочуття лише погіршилося вчора ввечері. Ну і тренерський штаб разом із спортсменкою прийняв рішення не виступати сьогодні у гонці переслідування. Яна Бондар також не входить до когорти найкращих у загальному заліку, тому зрозуміло, що Яна Бондар не братиме участь у мас-старті і таким чином вже готуватиметься до наступного етапу Оберхофі. Сьогодні у квітковій церемонії, окрім Фуркада Шипуліна і Фійона Майє, Шемп, Бьо і Рьош, і особливо приємно відзначити якраз 34-річного німецько-бельгійського спортсмена, який сьогодні зумів зробити 4-0 і зумів піднятися з 30-го місця на квіткову 6-ту позицію сьогоднішньої гонки. На цьому будемо закінчувати трансляцію. Нагадаю, що о 18:40 буде у нас гонка переслідування у жінок. Її для вас коментуватиме Сергій Савелій. Я з вами прощаюся до завтра. На все добре. До побачення.